1917 рік. Російську імперію охоплює революція, яка призведе до падіння монархії. Відбувається підйом національно-визвольної боротьби українського народу. Він триватиме до 1921 року. Згодом його називатимуть Українською революцією. На тлі цих подій з новою силою починає діяти кримсько-татарський національний рух. Його очолює молодий Номан Челебіджі-хан. «Я поклявся, мій народе, що зцілю тебе від ран. Не бур'ян ви, браття милі, чом зогнити вам дотла? А не стане в мене духу йти на муку задля вас, хай гаряча кров у серці запечеться, мов смола». 7 квітня 1917 року відбувається Всекримський мусульманський з'їзд. На ньому Номана Челебіджі-хана обирають муфтієм та очільником новоствореного керівного органу національного руху кримських татар. Представник нового покоління, інтелігент та борець за права кримських татар, він матиме менше року на реформування освіти, заснування кримсько-татарської армії та створення систем органів самоврядування. Його життя обірветься у 33 роки, але те, що вдалося реалізувати за такий короткий період, зробить його національним героєм для кримських татар. Он стал подлинно исторической фигурой, подлинно исторической личностью только вот в этот самый роковой для него 1917 до февраля, то есть до гибели 1918. Більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу.